Прилуцький ліцей номер 7 є одним із найкращих в області за результатами ЗНО. До того ж, він входить до четвірки навчальних закладів Чернігівщини, що беруть участь у пілотному проєкті Міністерства освіти «Нова українська школа». Однак приміщення такого прогресивного навчального закладу зовсім старе. Йому вже більше 70 років. Я працюю у цій школі з 86-го року. Капітальних ремонтів, як таких, не було. Були якісь поточні ремонти, але капітальних ремонтів не було. Зараз у ліцеї активно відбувається реконструкція основного приміщення закладу. У ньому здобувають освіту учні з 5 по 9 клас. Перша черга – це дах. Заміняється на металопластики з утепленим і відповідною обробкою дерев'яних конструкцій протипожежними засобами, установлення там громовідводів. І друга черга, яка буде йти за цією, але вже в наступному році, це утеплення стін нашого приміщення. І, як я говорив із проєктантами цього і виконавцями цієї роботи, що будуть товщина стін буде збільшуватись на 30 сантиметрів і встановлюються нові вже типові вікна. У поточному році за сприяння народного депутата України Бориса Приходька завершується реалізація проєкту з впровадження комплексних заходів з теплореновації ліцею номер 7. Зокрема, проєкт розроблений на дві черги. Перша черга завершується у поточному році, це проведено капітальний ремонт даху. І друга черга буде проведено комплекс заходів з безпосереднього утеплення самої будівлі. Саме Борис Приходько сприяв тому, аби з держбюджету в межах соціально-економічного розвитку було виділено кошти на реконструкцію приміщення ліцею. Зацікавило його те, що дійсно школа в центрі міста, вона не є такою презентабельною, будемо так говорити. Приміщення з 48-го року існує, і тому видно, що треба було робити такі капіталовкладення. Це десь приблизно в районі до 9 мільйонів, 8-9 мільйонів. Приблизно 3 мільйони коштує один тільки дах.